За межами населених пунктів завжди вмикати ближнє світло. З 1 травня набере чинності постанова Кабінету міністрів України номер 1105 від 20 жовтня 2023 року. Телевізору показували, зараз чути було по тому, по новостях передавали, що обов'язково треба обов'язати штраф великий. Правило все це треба дотримувати. То розумна людина, котра за рулем дотримується правил. І поважає водителів других, не тільки себе позирає. Так читаю, я ж водій, періодично прочитую інформацію. Цікавить мене, раз їжу за рулем. Так, і будете дотримуватись як? Так, звичайно. Правил треба дотримуватись. Ви всім водіям рекомендую дотримуватись правил дорожнього руху. Тоді буде в нас рух правильний і не буде аварій стільки. З 2013 року діяло правило лише з 1 жовтня по 30 квітня. Відтепер за межами населених пунктів авто має рухатись з увімкненими ходовими вогнями в будь-яку пору доби та року. У разі їх відсутності у конструкції авто – увімкнути ближнє світло фар. Норма всюди діє, поза самому на всіх транспортних засобах ближнє світло фар. Відповідно, існує відповідальність за порушення цієї норми. Така відповідальність встановлюється органом національної поліції. Вони виносять, не складають протокол, а безпосередньо виносять відповідну постанову про притягнення особи до відповідальності. Але тут є трошки розбіжності. Є одна сторона позиції, це орган національної поліції тлумачить про те, що за частиною 2 статті 125 Кодексу управління правопорушення і штраф грошове стягнення 510 гривень. Василь Попович каже, деякі правозахисники трактують відповідальність за іншою статтею. Далі пряма мова. За 122-ю, значить, в такому випадку це інше порушення правил дорожнього руху і передбачено постанову у формі відповідного попередження. Суть полягає в тому, що позиція сторони поліції, вона передбачає, якщо йти по кодексу, так, що це порушення правил користування світловими приладами при початку руху або зміні руху. І вони це тлумачать, що це є порушення пункту 9.8 і притягають до штрафу. Але ж, відповідно, ці зміни передбачають, що на всіх транспортних засобах познано в процесі руху. Кодекс України правопорушення передбачає, що його завдання – це попередити людину, дисциплінувати на дотримання правил дорожнього руху. Якщо поліцейський бачить, що людина забула, да, він може обмежитися усним зауваженням. Норма обов'язкова до виконання для всіх транспортних засобів, вантажівок, легкових машин та мотоциклів. Дотримуватися правил дорожнього руху варто не заради уникнення штрафу, а для порядку і взаємоповаги на автошляхах.